Хто винен в Іловайській трагедії, стане відомо вже наступного місяця. Про це на засіданні Верховної Ради заявив генеральний прокурор України Юрій Луценко. Він запевнив, що експерти завершують розслідування, яке вже триває майже 2 роки. Попри доволі затяжну роботу над матеріалами справи, Луценко запевнив, що усі винні будуть покарані. На основі документів експерти встановили, хто і як командував військами на даному напрямку, хто віддавав накази і хто не віддав життєво необхідних наказів. Луценко пояснив, що зважаючи на суспільний резонанс та увагу громадян до цієї справи, результати розслідування будуть повністю прозорими. Тому дозволив усім бажаючим народним депутатам звернутися із заявами до голови Верховної Ради. В Генпрокуратурі опрацюють їх і нададуть нардепам доступ до документів по справі, які становлять державну таємницю. Такий крок, на думку генпрокурора, спрямований на те, аби нарешті дати людям відповіді на запитання, які їх найбільше турбують. Дасть змогу в цілому, без порушень закону, донести народу України об'єктивну істину у цій справі, припинивши фальсифікації і політичні ігрища на крові наших героїв. Ми повинні це зробити разом. Відзначимо, напередодні у Львові пройшла акція протесту стосовно дій головного військового прокурора Анатолія Матіоса. На вулиці міста вийшли ветерани АТО, волонтери, громадські активісти. Вони обурювались, що гучні справи, які стосуються загибелі українських військових в зоні АТО, досі не розслідувані. Тому люди вимагали від Луценка відправити Матіоса у відставку. Судити не солдатів, судити генералів. Судити не солдатів, судити генералів. Ні корупції. Ветерани АТО пригадують події в Іловайську та Дебальцевому. Пригадують загиблих солдатів і не можуть зрозуміти, чому винні досі не покарані. Ставить питання, навіщо ці люди взагалі є. Однак ми мали такі трагедії, як Іловайськ чи Дебальцево, скажімо, за які ніхто не несе ніякої відповідальності. І я вважаю, що це неправильно. Власне, тому я зараз тут. Нагадаємо, в серпні 2014 року українські військові потрапили в оточення під Іловайськом. Після кількох днів оборони 30 серпня бойовики відкрили для українських солдатів гуманітарний коридор для виходу. Бійці АТО отримали наказ виходити. При цьому ворог обстріляв колони українців. За різними даними, під час іловайських подій загинуло більше 500 українських бійців.